It's an honor and a pleasure to welcome President Zelensky to the White House, to the Oval Office. Візит Володимира Зеленського до Вашингтона та його зустріч із Джо Байденом у Білому домі стали чи не центральною подією кількаденного візиту української делегації до Сполучених Штатів. Президент США вкотре запевнив у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України, зобов'язався посилювати та продовжувати військову підтримку України та сприяння реформам, які наближають Україну до демократії. Я не знаю, чи виникла хімія. Складно сказати, але в цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері, але в такому нормальному чоловічому чоловічій розмові. На зустрічі Зеленський та Байден обговорювали низку питань, зокрема співробітництво у сфері оборони та безпеки. Йдеться про деокупацію Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей. Також обговорювалися питання енергетичної безпеки в контексті ймовірного майбутнього запуску російського газогону «Північний потік-2», а також питання сприяння демократичних реформ. Йдеться про забезпечення незалежності антикорупційних відомств, судову реформу та питання прав людини. Перша жива зустріч Зеленського і Байдена відбувалась на тлі виведення американських військ із Афганістану і урагану Іда. Зеленський відзначив, що вдячний Байдену за можливість поговорити в цей непростий час. Поговорили президенти понад 2 години, довше, ніж планувалося. У спільній заяві за підсумками зустрічі Вашингтон і Київ повідомили про найміцніші з часу відновлення української незалежності відносини, військову і гуманітарну допомогу, яку Штати обіцяють Україні, співпрацю щодо протидії російській агресії «Північному потоку-2» та сприяння демократичним реформам. На загал – нічого нового. Спільної прес-конференції Байдена і Зеленського не було. Ні, жодної зради тут немає. Візит робочий, тож протокол не передбачає обов'язкового виходу обох президентів. Зеленський виступив на брифінгу пізніше, після зустрічі з конгресменами, які є членами групи підтримки України. Сказав, що розмовою з Байденом задоволений. Безпекові підсумки дводенного візиту української делегації до Вашингтона – нова рамкова угода про співпрацю у сфері оборони та запевнення США в подальшій підтримці проти російської агресії. Зеленський напередодні зустрічі з Байденом говорив, що хотів би більшого, аніж просто підтримки членства в НАТО. На мою думку, що вступ в НАТО – це в принципі, тактика України повинна бути. Але з боку країн Європейського Союзу – деяких лідерів. І з боку Сполучених Штатів Америки ми бачимо, що це стратегія. З Міністерством енергетики США домовилися про співпрацю у зеленій енергетиці, будівництво енергоблоку Хмельницької АЕС. Ще Зеленський презентував план трансформації України. Про нього президент пізніше говорив і американському бізнесу, і американському візаві Байдену. План розрахований на 10 років і передбачає фінансування 80 проєктів вартістю $277 мільярдів. Один із наріжних каменів плану – діджиталізація, про що говорив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Вона ж, стверджує Зеленський, разом із судовою реформою – це шлях до подолання корупції в Україні. І, звісно ж, крім усього, поговорили у Вашингтоні про протидію «Північному потоку-2». По «Північному потоку» позиції Сполучених Штатів і України збігаються. Ми вважаємо з ними, що це поганий проєкт, що він шкодить енергетичній безпеці, але у нас є різне бачення того, як поводитися з цим проєктом. Тому це буде предметом розмови. Також українська делегація зустрічалася з представниками Національного аерокосмічного агентства США. Київ висловив зацікавленість у співпраці в межах космічної програми «Артеміда» з дослідження Місяця. А ще очільник НАСА Білл Нельсон погодився приїхати в Україну. Цікаво, чи бува не випередить його Джо Байден? Ми працюємо і над зворотнім візитом. Я переконаний, що за час свого президентства Джо Байден відвідає Україну, оскільки ця країна, наша країна, дуже важлива для нього і є важливим пріоритетом зовнішньої політики США. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор вважає, що це цілком реальна перспектива. Президентські візити – складна річ, яка потребує планування. Мені здається, президент Байден відвідає Київ десь у наступному році. У період святкування 30-ї річниці незалежності України партнерство між нашими країнами стало міцнішим, ніж будь-коли. І стане ще міцнішим. Україна і Сполучені Штати Америки мають спільні цінності і непохитно віддані досягненню нашої довготермінової цілі щодо Європи, аби вона була цілісною та мирною. Наша підтримка євроатлантичного прагнення України залишається непохитною. Хороший сигнал прозвучав.
те, що запрошення, власне, вже надіслано. Так. Джозефу Байдену відвідати Київ. Він запрошувався і під час Кримської платформи на День Незалежності. І те, що він сам сказав, що може буде нагода приїхати, це дуже добре. Це вже півкроку до рішення відвідати Україну. Він таким чином показав, що в нього є зв'язок з Україною. А він сказав, ні, я Україною займаюся, тому що це стратегічно важливий напрям для США, для національної безпеки США, для європейської безпеки. Це я почув в його цьому заяві. Я був в парламенті, я говорив досить відверто про реформи. І я ще, може, приїду. І це хороший дуже сигнал. Чи була зустріч Зеленського з Байденом у Білому домі успішною? Радше так, кажуть опитані нами експерти з України та США. Вони звертають увагу, що зустріч тривала більше запланованого. І що Київ привіз із собою конкретний план реформ, якого раніше так вимагав Вашингтон. Це те, про що експертна спільнота казала вже доволі давно, що Зеленському треба в Вашингтон їхати з певною стратегією дій. І насправді те, що ця стратегія була закріплена разом з американцями, вже, в принципі, показує те, що вони де-факто, а з цього моменту вже де-юре його підтримують, цей план. Це показує те, що Україну сприймають не просто як яму, яку треба закидувати грошима і допомогою, просто щоб вона якось функціонувала. Україну сприймають як партнера. Україну сприймають не як частину проблеми, а як потенційну частину вирішення проблеми. Я думаю, українська делегація приїхала добре підготовленою. Вони підготували презентації своєї дипломатичної, політичної, економічної, інвестиційної та безпекової стратегії. Її важливо було показати ЗМІ і через них американцям і українцям, щоб показати, між Україною і США існує партнерство. А що стосується ймовірних розбіжностей щодо Північного потоку-2? Між стратегічними партнерами, двома країнами, які між собою співпрацюють, можуть бути відмінності. Попереду ще багато роботи. Що стосується тактики, то розбіжності можуть бути. Але є загальний консенсус, що Північний потік-2 – це погана ідея. Що цікаво, за весь час українська сторона публічно не говорила про призначення Штатами посла в Києві. Тамтешнє посольство вже понад рік без повноправного очільника. Офіційний Київ поки не знає імені нового посла. Але, за словами Вільяма Тейлора, остаточне рішення вже ухвалене. З Вашингтона українська делегація вирушила на протилежне узбережжя США – до Каліфорнії. Там заплановані зустрічі з інвесторами і керівниками фірм із Кремнієвої долини. А ще – лекція Володимира Зеленського у Стенфордському університеті.